3 квітня в гуманітарному корпусі Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова відбулась друга регіональна науково-практична студентська конференція «Актуальні проблеми спорту, фізичного виховання, здоров'я людини». Робота конференції розпочалась з пленарного засідання, під час якого зі своїми доповідями виступили студентинок паралімпійські чемпіони Олімпіади у Ріо-де-Жанейро 2016 року Богдана Риненко та Ігор Цвєтов. Після виступів чемпіонів поступило дуже багато питань від зацікавлених учасників конференції, і не тільки по темам робіт, а й стосовно участі хлопців на паралімпійських іграх. Після жвавої дискусії учасники конференції були поділені на секції, в котрих продовжили свою роботу.